Добрий день всім, мене звати Максим Романюк. На сьогоднішньому відео будемо розглядати попереднімачі з обидвох команд в Епіцентр та Нива Тернопіль і робити прогнозу на матч. Обидві команди грали проти Металіс Харків. Це досить інтересно, бо вони грали проти тої самої команди. Як воротар Механів, як центральні захисники Зінь і Демчук. На центрі поля Соколов. І Мудрий і Хруставка, як вінгери різних кіпроців, як півнападники Дорошенко і Гатала, і на центральний нападник Галадей. Тобто, в цьому матчі грали в стадіоні імені Романа Шухевича і перемогли команда з Металіс Харків 1-0 проти Ниви Тернопіль. В цьому матчі обидва команди грали такий футбол нападний. То правда, що Металіст Харків більш активно прецизував на тому поєдинку. І так і дякую за так грати в 81-му хвилині. Луців, грак з команди Харкова, забив гол і виграли поєдинок 1-0. В цьому поєдинку я ж розглядав коментарі після матчу з обидвох тренерів. І досить інтересно те, що говорив тренер з Ниви Тернополя. То є, що Нива Тернопіль, вони вже така команда, що вона сформована більше ніж один сезон назад. І то означає, що граки вже вміють між ними грати, вони розуміються, вони знають, що буде один другий робив. Вони вже тактику добре розуміють. Є деякі такі молоді граки, що можуть покращитися з часом. Є деякі доросліші граки, як, наприклад, Механів, що він капітан, він вже 26 років має. І він може бути, так скажемо, як батько в матчу для граків. Він може більш допомогти гракам молодими, там щось підказати і таке. Коротше, досить інтересний такий грак, тримає докупи команду Ниви Тернопіль. І Нива Тернопіль має досить таку команду потужну, вищого середнього уровня. Я бажаю, що цього сезону може попасти між чотирма першими в таблиці, може не першим, але яким третім, четвертим, якщо трошки покращують свою форму і початимуть ліпше грати. Трошки. І перейти в наступний уровень в професійну лігу, наприклад, в прем'єр-лігу. Теж грали Епіцентр Кам'янець-Подільський проти Металіс Харкова. Виграв Епіцентр 2-1 в стадіоні Авангард. Було теж багато обмінів. Було 4 обмінів з боку Епіцентру, а 5 з боку Металіста. Були 2 жовті картки з Металіста і одна з Епіцентру. Епіцентру грали Жмурко, Мороз, Козловський, Григорашч, Христин, Полухляк, Хлущук, Грінь, Моронюк, Бендера та Буряк. Буряк, він був центральний нападник. Його поміняли за Беженар. Досить такий хороший, потужний грак, 31 рік. Він в Кубку України забив за 3 поєдинки, 3 голи та 1 асист. І теж на цьому матчі ліги він забив 2 голи. Він вийшов в 45-й хвилині. Він забив 1 гол в 49-й, тобто 1-0. Потім забив з боку Харкова Тепляков 1-1. А Беженар в 71-й хвилині забив 2-1. Тобто я бажаю, що Беженара для Ниви Тернопіль треба на нього вважати. Це такий хороший грак. І треба буде їм досить вважати на нього. В Ниві Тернополя є досить такі граки інтересні, як Механів. Демчук теж досить такий, вже не такий фест молодий грак. Він досить хороший центральний захисник. Теж є Хруставка, Соколов. Тобто можна сказати, що в Ниві Тернополі досить така більш хороший захист, а в нападу, можливо, їм треба деякі речі поміняти, щоб здобувати ліпші
рахунки на матчах. А з боку епіцентру є досить такі теж інтересні гравці, наприклад, Полухляк. Він півнападник. Він грав 4 матчі. Він багато часу не грав в лісі, а в кубку так. Це новий покуп з ЛНЗ Черкаси. Він вже теж не дуже молодий, 30 років має. З Дніпропетровська. Це теж досить, як для мене, інтересний грак. І вони теж мали деякі трансфери. Але теж так само, як на Тернополі, їхня команда грає вже більше ніж один сезон разом. Між ними розуміються, обидва команди досить хороші. Може трошки вищий рівень в епіцентру. Вони в третьому місці, а не Тернопіль в п'ятому. Може епіцентр трошки в вищій формі. І попередній поєдинок ліпше грав. Вони пройшли в наступний раунд Кубку України. І на мою думку, що по граках можливо. В обидвох команди вони в цьому самому рівні. І як для мене, обидві команди мають такі самі хороші гравці. І все одно, тільки за те, що в одної з двох в епіцентру краща форма. Я думаю, може виграти епіцентр 2-1, наприклад. Або 1-0. Можливо, що якщо Нева Тернопіль, вони мали трошки більше часу, щоб підготуватися до того матчу, тому що вони попередній поєдинок пройшло більше часу від нього, чим в епіцентру. Можливо, в них трошки ліпша фізична форма. Може, в них буде більше сил, щоб в цьому матчі більш пресингувати, показувати більше ці зуби, що я знаю, що Нева Тернопіль має. І, можливо, Нева Тернопіль покаже хороший футбол і виграє рахунком 1-0. Я не думаю, що будуть багато голів в цьому поєдинку. В обидвох команд досить таки хороші захисники. І, тобто, я думаю, що мало голів буде. А команди трошки вищого рівня епіцентр, але Нева Тернопіль, можливо, має трошки ліпшу фізичну форму, бо більше часу мав собі відпочинути. І теж може виграти без проблем Нева Тернопіль. Як можете видіти на відеях, обидва команди мають досить таки схожі стиль гри. Наприклад, Нева Тернопіль, вони більш грають на контратаку і на активний пресинг. Вони вкрадають м'яч, пробують довгі такі передачі м'яча. І скоро на гол прийти. А трошки інакше в епіцентру, вони більше грають на володіння м'ячу, вони активно пресингують, вкрадають м'яч, володіють м'ячом, чекають на місця між граками і через ці самі місця пробують нападати скоро і забивати гол. Дякую за ваш час, дякую за дивитися відео. Побачимося на прогнозі наступних матчів і на аналізі спільної гри. Підписуйтеся на канал і ставте вподобайк. До побачення.